А далі будемо говорити з Сергієм Гармашем, аналітиком. Сергію, вітаю вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Битва за Донбас. Офіційно визнали і Генштаб, і президент у нічному зверненні підтвердив те, що вона вже почалася. А перші зведення, які ми бачимо, принаймні, із інформації на сьогоднішній ранок, що не так добре у рашистів виходить ця битва за Донбас. Не так легко просувається і не так легко все береться. Це якби на вашу відповідає дійсності чи ні? Ну, чесно кажучи, я чув заяву президента, але я чув і бачив зведення Генштабу, де є така фраза: ворог закінчує підготовку до масштабного наступу. Політична оцінка цього наступу і військова, мабуть, ну, трохи різниця. Можна казати про те, що ворог активізував з вчорашнього дня наступальні дії на Донбасі. Це позначається в масованих обстрілах на певних напрямках. І вчора, ми знаємо, були обстріляні Краматорськ. Ввечері, я знаю, був обстріляний, ну, околиці, принаймні, Слов'янська. Ми знаємо, що активізувались дії в Маріуполі ворога. Я думаю, що це можна, звичайно, вважати початком наступу. Але я думаю, що буде ще більш масований наступ, тим більше, що зараз погода перешкоджає ворогу, там дощі на Донбасі. Але, на жаль, от у ці вихідні прогноз показує покращення погоди. То ви думаєте, що на вихідні почнеться ближче до Великодня? Просто їм же ж треба щось на православну Пасху, ж якусь побіду показати, хоча б мінімальну. Американські аналітики теж, от New York Times пише, вони опитали американських аналітиків, і аналітики там теж не сумніваються, що почався цей великомасштабний наступ російських сил на Донбасі. В Генштабі кажуть, що є ознаки того, що почалося. От президент каже, що почалося. А деякі там експерти, яких ми питали, вони кажуть, так і не закінчувалося, бо на Донбасі і так триває гаряча фаза, там і не ставилися навіть на паузу. Ну, тут питання, що таке ми розуміємо, підпочалося, да? Тому що як колись, там 22 июля рівно в 4 часа, да, такого не буде, бо війна дійсно вже триває більше 50 днів. А просто основні сили ворога, які він сконцентрував зараз на цьому напрямку, ще не задіяні. Тому можна казати про те, що підготовка закінчується, посилюються заходи для реалізації цього наступу. Але, ну, я вважаю, хоча я не військовий експерт, але я раджуся з тими, хто в цьому розуміється, що, ну, нас ще чекають основні події попереду. Тому, ну, треба бути готовими. Я не знаю, чи буде це до православної Пасхи. Я знаю, що вони там все прив'язують до якихось політичних дат, тобто 9 травня, наприклад. Може, так і до 9 травня, насправді, не так вже й багато часу. Може вони, звісно, хочуть, щоб 9 травня сталося оце рівно в 4 часа, чи як? Ні, я думаю, що вони хочуть 9 травня про перемогу оголосити, їм це важливіше. А почнеться все, я ж кажу, я думаю, що найближчими днями, як тільки дозволить погода, вони зможуть почати, я думаю, що вони почнуть. І, на жаль, якраз навпаки, будь-яка православна людина думає, що на Пасху немає цього бути, тому що це вбивство. Та вбивство на Пасху – це, ну, суперечить будь-якій релігійній логіці. Але, на жаль, я думаю, що їх це не зупинить. І там немає релігійної логіки, там магічне мислення. Якщо вони вірять, що Георгіївська стрічечка обмотана десь там захищає їх, давайте згадаємо цю історію про флагман Чорноморського флоту, крейсер «Москва», якому якусь там щепиночку від чогось, що назвали Христом, на якому, ймовірно, розіп'яли Ісуса, і вони це возили з собою і вважали, що крейсер непереможний, бо у них оця от шматочок деревинки там є. Це, ну, якби не релігійність, це якесь магічне мислення. І я думаю, що свята не будуть впливати, тим паче релігійні, на ті звірства, які вони коїли. Ну, я теж, на жаль, так думаю. Тим більше ми не знаємо. Може, вони там рештки Леніна притащать на схід України для того, щоб він захищав їх. Ми не можемо передбачити логіку, вибачте, шизофреніка. Да? Путін, я вважаю, зараз, на жаль,
хвора людина, тому що вона необ'єктивно оцінює ситуацію. Я думав, чесно кажучи, що після того, як він отримав поразку відверту на більшій частині України і почав репресивні дії проти своїх же офіцерів ФСБ, які надавали йому інформацію перед війною про готовність України до війни і про очікування українського населення, скажімо, від звільнення, як вони, мабуть, казали Путіну, да, російськими військами. Я думав, що він вже більш реалістично дивиться на всі ці процеси. Але от останнє інтерв'ю канцлера Австрії, який розповів про свою зустріч з Путіним і сказав, що Путін вважає, що він перемагає, на жаль, це дає підстави вважати, що Путін зовсім десь в своєму окремому світі, який мало що має з реальністю, тому від нього можна чекати чого завгодно, в тому числі там рештки когось привезти, щоб вони охороняли російських солдатів замість бронежилетів. Це було б добре, звісно, для Збройних сил України, якби в їм привезли якихось там мощі товариша Леніна з мавзолеєм освячені і сказали, що це тепер ваш найкращий захист. Не думайте більше про броню і про танки. Ми знаємо про Маріупольський напрямок, так, Ізюм, Херсонщина. Де ще вони будуть посилювати наступ? Вони вже розуміють, що їм потрібна адміністративні кордони Донецько-Луганської області, тому що тоді вони зможуть заявити про перемогу, що вони начебто цього і хотіли, і саме це було основною метою, і саме на це була направлена ця спецоперація. Це ж не війна для них, да? Вони називаються спецоперацією. Спецоперація проводиться на прохання лідерів так званих ДНР ЛНР, які вони визнали. Тому найбільші потуги будуть спрямовані саме на захоплення території Донецької та Луганської областей. Це вже зараз відчувається, і це очевидно. Тому я не хочу лякати людей, але я думаю, що нас ще чекає битва за Краматорськ, битва за Слов'янськ, битва за Маріуполь, до речі, не завершена, на щастя. Я думаю, що вона буде продовжуватись. Звичайно, вони будуть намагатись утримати за собою південь України, тому що для них це одна з головних цілей, і вони хочуть залишити за собою цей наземний коридор в Крим. Ну, і хочуть створити ж там свою хернири, якусь міфічну народну республіку, поки не виходить, але сподіваються. Зацементувати за собою цю територію. І встановити кругом по своєму Леніну, як в Єнічеську. А на що вони розраховують? Вони ж розуміють, що це Україна вже не зразка 14-го року, і ніяка хернири їм не світить. Вони розраховують на свою військову міць, на те, що інші зараз технології, да? Тобто ми бачимо, що на Донбасі вони ж прикривали, що це не вони, що їх немає, що це місцеві трактористи і там хто, шахтарі. Зараз вони відверто окупували цю територію, вони вбивають людей, які проти, вони ж нікого не переконують ні в чому, да? Вони просто вбивають. Їм чим менше людей українських на окупованій території, тим краще. Тому що мертвим не треба пояснювати, чому їх слова не відповідають тому, що вони роблять, не відповідають дійсності. Тому зовсім інші ставки, інші механізми, вони вже відверто завойовують цю територію, да, окупують її. І от на силу саме йде основний розрахунок. Не на гібридні технології, а чисто на силові. А де, до речі, оці от самопроголошені недолідери цих квазі-республік? Вони якось випали з нашого інформаційного простору? А вони взагалі там ще живі? Вони живі, хоча цікаво, що да, якщо Суркова дійсно заарештували і заарештували цих офіцерів ФСБ, які курували ці республіки, то можна зробити висновок, що, мабуть, і до них би добрались. Просто я думаю, що Кремлю зараз руки не доходять до цих лідерів. А взагалі, чесно кажучи, я був вчора, я дивився їхні, я теж якось трохи занурився в інші питання зараз. Ну, ми всі розуміємо, що війна тут нам ближче, ніж окупація цих територій, яка тягнеться вже 8 років. Але я вчора подивився, я був не здивований, а зробив певні висновки з того, що, ви знаєте, там дзеркальна фактично йде
інформаційна пропаганда, тому що нас кажуть. Тобто, якщо в нас показують дівчинку з Маріуполя, вони там показують точно таку ж дівчинку, тільки з якогось там пригороду Донецька. Вони дуже багато показують матеріалів, як вони начебто знищують наші військові колони і таке інше. Тобто треба розуміти, що там зовсім інший світ інформаційний, і люди не можуть адекватно сприймати те, що в нас. І ну, це треба враховувати, особливо коли ми беремо в полон людей, яких там насильницьки відправляють воювати з нами. І ну, треба розуміти, що вони бачать світ не так, як ми просто зараз вже, на жаль. Але ж ці люди розуміють, що їх насильно захопили, що там він йшов собі по вулиці, чолов'яга там, чи студент навіть, вони ж, по-моєму, вже із 16 років починають хапати. І от на тобі автомат, те, що він не стріляє, це не страшно, замість бронежилета в тебе будуть мощі Святого Леніна, піп на тебе там московський трошки водичкою по кропоті, все, іди воюй. Вони ж це розуміють, що вони гарбатне м'ясо? Ну, хто розуміє, хто не розуміє, це індивідуальні питання, так би мовити. Але якщо ми кажемо, що ця людина не пішла сама воювати, її відправили, схопили на вулиці, чи там в інституті, чи на підприємство відправили, то зрозуміло, що вона не є прихильницею в даному випадку руського миру. Да? Тобто вона відчула насилля по відношенню до себе з боку цієї ідеології, з боку людей, які представляють так званий руський мир там на тій території. Але знову ж таки, в цих людей головне завдання вижити, да? Тому що вони не можуть воювати, ну просто тому що не можуть, не вміють, да? Вони стріляти не вміють. Їх українці намагаються вбити, тому що вони воюють з українцями начебто. Позаду йдуть росіяни, які дивляться, що вони не здались в полон, теж їх вбивають. Тобто це ну, досить важка ситуація, яку не треба оцінювати якось однозначно. Я ще кажу, інший світ інформаційний, інші можливості. Тому зараз ну, я в Фейсбуці читаю багато такої агресивної риторики. Я її розумію, цю риторику, тому що, скажімо, нас вбивають. І війна, звичайно, радикалізує погляди людей на якісь питання. Але треба розуміти і те, що не всі, хто там, вороги, не всі, хто йде навіть зі зброєю, йдуть за своєю волею. Ну, тобто треба все ж таки індивідуально і по-людськи ставитись до ситуації, в якій опиняються люди. В тому числі, ну, я ж кажу, і ми теж. Бо я бачив, вибачте, одне відео, яке спочатку мене шокувало, коли там солдат здійснив акт насилля над іншим солдатом, ну, росіянином, російським солдатом. Дуже жорстке відео просто, і я не зрозумів цього. А коли я побував в Бородянці, в Бучі, і якби я побачив цю людину, що вона робить те, що там було, я б, мабуть, ну, мав такий же емоційний фон і зробив би те ж саме. Тобто треба просто розуміти конкретні дії в конкретних обставинах, в конкретній ситуації. Дякую, Сергію. Дуже вам. Сергій Гармаш, аналітик, був з нами на зв'язку.